Кожен день в житті вчителя – це марафон. І кожен з нас біжить свій складний марафон в марафоні цього року. І в наших марафонах не так важливо, з якою швидкістю ми біжимо і хто прийде першим. Важливо, від якої опори ми відштовхуємося і до якої цілі ми йдемо. Цей марафон я біжу поруч з вами. Для того, щоб дати ресурс, і коли це потрібно, і щоб звірити цілі. До зустрічі!